Ці брат та сестра були заробітчанами. Працюючи там, зрозуміли, що на чужині непросто. Натомість в Україні все рідне і близьке. Віталій за професію штукатур, Вікторія – ландшафтний дизайнер. Після Майдану зрозуміли, що досягати успіху потрібно тут. А тому й створили унікальний у Вінниці паб «Вінницька реберня». Облаштували паб на старій баржі, створили справжній креативний простір. Поєднали в інтер'єрі два стилі – стимпанк і дизельпанк. Експериментували з меню і врешті віднайшли своє. Створили особливий швенкер для власних страв. Наразі Вінницька реберня дарує свято та любов гостям, а її власники задоволені, що залишилися в Україні. Відвідай єдиний плавучий заклад у Вінниці по вулиці Київська, 3А.